Прогноз погоди на неділю 8 жовтня. Схід сонця 6 година 59 хвилин. Захід 18 година 19 хвилин. Місяць у Тельці, 19-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 1. В Миколаєві був зафіксований у 1998 році, а найвищий – плюс 27,1 у 1994 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 8 жовтня 2017 року в Миколаєві та області протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Дрібний дощ йтиме весь день, а до вечора може стати сильнішим. Вітер південно-східний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 753 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 57%. В Миколаєві нічна температура плюс 12 градусів, а в день плюс 22 градуси. На території області в Первомайську, Везесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 10, плюс 14 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 17, плюс 21 градус.